Розстріл на Тернопільщині з 4 смертями завершилася. Сімейна сварка в селі Бабинці. Там чоловік застрелив із рушниці власну дружину, а згодом іще й 2 поліцейських, які прибули на виклик сусідів. 3-й патрульний зазнав поранення. Далі, під час спроби затримання та перестрілювання, правоохоронці застрелили і самого вбивцю. Як з'ясувалося згодом, ймовірною причиною кривавої трагедії стали ревнощі. Зараз на місці події перебуває наш кореспондент Степан Грицюк. Він на прямому зв'язку зі студією спецскоро. Степане, вітаю. Що відомо про особу стрільця і в якому стані поранений поліцейський? Вітаю, Олександре. Зараз ми знаходимося поблизу оселі, де, власне, і сталася трагедія. Тут досі усе огороджено. Впродовж дня працюють слідчі. Також під будинком цілий день чергують обурені селяни. Вони кажуть, що господар дому мав дуже складний характер. Він зловживав спиртним, а також часто любив гуляти із мисливською зброєю. І, окрім того, був надзвичайно ревнивим. Варто сказати, що люди дуже обурені і злі. Вони навіть відмовляються поховати убивцю у власному селі. Як люди гинуть, генчики, в Донбасі? У Донбасі їде, гине людина за свою Україну, за свою державу, за свої люди. А це за що люди мають гинути? За що люди погинуть? Хлопці ті, що тут, що мають яму копати, сказали, що ми на нього яму копати не будемо. Бо у нас яму копають розкалями вручну. І все, він не достойний, ми на нього яму копати не будемо. Усе розпочалося вчора близько 8 години ранку. Люди почули постріли. Як виявилося, це стріляв із власної мисливської гвинтівки господар. А перед тим лунала дуже гучна сварка. Відтак люди запідозрили щось недобре і вирішили викликати поліцію. Коли патрульні прибули на місце події, жінка вже була мертвою. Ну, власне, від важкого поранення працівник поліції помер по дорозі у лікарню. Перемовини з вбивцею тривали впродовж цілої ночі. Коли поліція не змогла з ним ні про що домовитися, вони вирішили штурмувати будинок, викликали на підмогу спецназ. І, власне, тоді під ранок поранення отримав ще один поліцейський, який також помер. Ну і у відповідь правоохоронцям також вдалося ліквідувати і самого вбивцю. Это реально трагедия. Я скорблю, и мы все вместе скорбим с родными и близкими. Мне сейчас очень трудно говорить, потому что это черный день для национальной полиции Украины. Люди переконані, причиною трагедії могла стати сварка в сім'ї, а також ревнощі. 3 дні тому чоловік приїхав із заробітків, де він перебував в Польщі на заробітках, а буквально вчора з-за кордону повернулася і його дружина. Ну і між ними виникла якась сварка, ймовірно, що це була сцена ревнощі. Також варто додати, що через трагедію сьогодні у Тернопільській області оголошено жалобу. Олександре? Степане, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. На Тернопільщині чоловік із рушниці розстріляв свою дружину та 2 поліцейських. Самого стрільця силовики теж застрелили під час спроби затримання. Причиною кривавої драми слідчі попередньо називають сімейну сварку, що виникла через ревнощі. Степан Грицюк щойно говорив саме про це.